De jól. És küldászok, vesz. Він так не витяг. То треба, знаєш, у розкачку. Заду два, три, чотири. Через різаючу воду. В одну довгу, щоб була розкачка. В одну довгу. І так і передна машина має, знаєш, таку розкачку. Поняв? І коли розкачали нормально, і коли він бах, поїхав, воно поїхало. Бо без розкачки він не потягнеться. Або чуєш? Або взяти за донкрат, передні колеса під донкратити. Ти кажеш, в розкачку, щоб у тебе було ривок, отак ти не розкачуєш. Ти треба легоньку в розкачку таку машину, знаєш, так, як забув. Мені купиш не проблема, мені виїхати. Та за колесо. Та за колесо задне прив'язується, за диск спхається. І все, і зараз він витягне. Диск не вламається. Воно рветься того, що там, розумієш, короткий. А тут буде грубо, він не впірве. То треба за диск цепляти. Зараз або крюка не буде на машині. Ти за диск цепляй, за диск. Заду, як воно називається, фішка? Який у тебе бушик оцей донкрат? Ні, тут не знаю, виж, ось здорово. А ну тим Сафаровським донкратом може підняти кусок. Сафаровським тим донкратом, що в тебе є ту сторону, би підняв трохи. Та ту і ту сторону підняти, підставити на каміння, щоб вона рівно стояла, під колеса. Там не знати, як він зарізує, камінь десь ті, не за колеса, то йому і перепадає. Ні, може за балку, за кузу і мило, за речати. За ним треба гусеничний трактор, щоб їхав вдав. Він вчора вас би був витягнув, з пол лопату, за довгий трос. Накрить закриту кришку. Попробуй таку легеньку розкачку, знаєш, коли забуксував, коли сніг. Хай сюди, пробуй сюди. Що за багато? Так ти не розумієш, закопаєш і сам закопаєш. Є, є. Ривком бери. Є, є пару разів. Ривком отак бери, воно піде, каже Бог. Тільки там посігнує, да? Пену, так? Там посупенує. Я показав, що... Його вчора не навчило, да? От камінь пізнав, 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 підняти машину. Поняв? Так вас, підійте на нас. Камінь, ви не вирішили. Ви чуть діла знаєте, що там мертві стояли. Це, як я казав, він засипив. Чуєш? Або знаєш, що зроби, іди цепляй спереді, ти переїжджай, відти в ту сторону його вперед. Що ти, ваниш там, ти так розв'язав? Та я кажу, я так, він рвав, він, як на місце, думав, що я казав, що
Давай зробим лесінку, я тебе цепляю ще на сухому. І тобі ще, лечусь. Принтер, зараз що? Зараз паровозик, не? Паровозик, точно. Давай рівно стоїть зараз. Ці ребята, що тут толкають її вручну. Щоб вона рівно стоїть. Чувак, там такий камінь з нього сприйнув. Давай, а тут кущі копали, чи ж ми тут все перекопали? Треба було би ти сказав, я взяв маску, акваланг, тормагра. Речі, я дивлюся, кум, що ця машина до Петра не доживе, бо тут сафарі. Та вчора договорилися на сервіс, знаєш? 8 вечора. Одна одна діла в тому, що воно, якщо опустити, що це не буде клинити речах у камінь, що буде руль робити, то він тим одним ще може зіграти, що воно може вискочити. Прилодили. Одну вмятину більше, одну менше. Я зрозумів, кум, тобі не треба ці каліки брати. Тобі треба гусенічний кран, цей трактор, тесто, С-100, такий блатний, що він сюди заїхав. На лопату уперся, перенісся у другий бік, поїхав далі. Забив передачу тут, виліз на кришу там. Відео підстрахуйте, бо він підіймає тут котку машину. Поділа на штуку. Я даю нім травку, різко просто сів. Різко, але не давай назад уже, бо вона втече вперед. Попробуй під колесо саме щось під пластик і скріпіть там. Та там камінь є, нормально. Ні, камінь за все в боку стоїть. А під саме колесо дивіться. Ви що не мали що робити, що пішли до прутворів розкопати? Слухайте, двоє витягують 20 совєтчиків на березі. Я тут пішли вивезти ту машину звідси. Будьте гроші платити за перегляд. То вже вивезти можна її звідси, які вас тут є. Бачите, ви виявили? Чуєш, кума, нема там якогось каміння у воді, то що колесо ввозиш, і ти під колесо підклав. А ну тут я зараз візьму два кирпичі. І підняв би ту сторону. О, о, клади під колесо. Кума, чи ти не поклав ехолот на панель, бо ти бачив глибину, русло, бо ти бачив, куди їхати. Сіпай, братан, але сіпай. А ти би донкрат той забрав, вже машина стоїть на колі. Давай. Чекай відки, бо воно вже зараз піде. Матрос, колесо. Це на фоті, правильно?
Знаю, але вона би тебе уїбала і пізде. Щоб не їхати стосом за вами і ще брати групу по дірці. Леня, пробуй тихо. А, та ладно, дай. А так, що ти мати мати мати. Виймай, дай. Ось так карасів запускався, не? Треба крила, то все спилювати, болгарку, щоб носити пузо укріпити, ну було, щоб брати крану, підняти можна було розпередати. Та ми їдемо звідси. Дай, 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 просто. Вона чобітки з подогрівом, то батарея вистріє. Вам добре, дай. Не перемивати. Хорошо, вони б заїхали далеко, але хоч поки там. Идеи бывшие не сбилком. Никто не выжил, все сгорели. Все пуси, Путин и Собчак. И у стены кремлевской ели горели охуенно так. Москва по ком звонят твои колокола. Москва по чем твои звонят.